Незабаром пасочки настануть для російських окупантів. А щоб це сталося якомога скоріше, нашим захисникам на передову дніпровські волонтери випікають смачну святкову випічку. Рецептом духмяного великоднього смаколика поділились із знімальною групою «Відкритого». Пасхальні кулічі для українця – це справжній ритуал – від випікання до прикрашання. Сьогодні своїм великоднім рецептом з нами поділився дніпровський підприємець та пекар Олександр Хворост. Для смачної здоби нам знадобиться. Тут у нас 11 інгредієнтів – це мука, ми використовуємо манітобу, нам потрібна сильна мука, яєчні жилки, масло, закваска. Сахар, соль, дрожжі, сухе молоко, мед і ізюм. Якщо все це поєднати, то виходить аж 35 кілограмів тіста для пасок. Однак для того, щоб спекти кулічі вдома, для близьких пропорції треба зменшити в рази. Замішуємо в такій послідовності. Спочатку ми з'єднуємо всі жидкі інгредієнти, починаємо вимішувати. Постепенно додаємо жовток, постепенно масло і в самому кінці ми додаємо ізюм. Зараз ми це вам покажемо. Всі інгредієнти предварительно охлаждені в холодильнику. Для однієї сотні пасочок треба приблизно 1,5 сотні яєчних жовтків. Половину додаємо зразу, іншу при замішуванні. Нам потрібно отримати тесто определеної пластичності. Тобто вимішується в середньому около 15 хвилин. Дуже сильно залежить від тестомеса, яке використовується. Тому що є тестомеси, які взагалі не зможуть це тесто вимішати. Далі – начинка. На неї 5 кілограмів родзинок, альтернатива – цукати та горішки. Далі тісто має підійти. Потім у холодильник, бажано на ніч. Це для холодної ферментації. Після цього розкладаємо у форми та дозволяємо тісту піднятися в теплому приміщенні. Тут, в цьому конвектоматі, ми випікаємо при 180 градусах 21 хвилину пасху весом 330 грам. Також температуру варто встановлювати і в домашній духовці. Чекаємо за 20 хвилин. Аромат свіжої здоби вже заполонив кімнату. Шкода, що відеокамера не може передати ці пахощі. Готові пасочки мають охолонути. А поки розкриваємо секрет вдалої здоби. Його потрібно правильно замішати. Для того, щоб правильно замішати, потрібно охолодити всі інгредієнти предварительно. Тобто нам потрібно добре розвити клейковину, для того, щоб вона утримувала газ. І у нас пасха вийшла воздушна. Це основне. Мед, опять же, додається для того, щоб пасха добре хранилася. Мед, яйця, кстати, вони теж увеличують прилично дуже строк хранення. Далі готуємо глазур. Для цього потрібні цукор та яєчні білки. Ми робимо таку помадку, обмазуємо пасху на 60 грам білку, 300 грам сахару. Щоб вона була така густа, не було залишків цукру і смачна. Для прикрашання – жодних обмежень. Кольорові присипки, кондитерські квіточки, цукати чи цукерки. Після того, як ми достаємо пасху з печі, ми трохи чекаємо, щоб вона охолодилась, щоб, коли наносився крем, він не стікав. Все це дуже важливо. Оп, останнє рухання і пасха готова. Готові паски волонтери відправляють нашим захисникам на передову та переселенцям. Кажуть, готують смачно, бо з любов'ю. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».